Свіжі болючі руїни – це те, що бачить комісія з обстеження зруйнованого житла в Покровську чи не щодня. Вона продовжує працювати у місті. Данил Проскуренко оглядає і фіксує наслідки пошкоджень житла внаслідок російських обстрілів 8 вересня. Внаслідок цього обстрілу було пошкоджено житловий сектор, повністю зруйновано 4 приватних будинки, пошкоджено покрівлі, пошкоджено вікна, несучі конструкції ще в 35 будинках. Незважаючи на небезпечну ситуацію, комісія продовжує виконувати свою роботу. Зараз ми обстежуємо будинки, які повністю зруйновані, і надаємо консультації мешканцям, як їм поводитись, щоб отримати спочатку допомогу від місцевої влади, а потім компенсацію за зруйноване майно від держави. Далі у планах огляд будинків, котрі зазнали менших пошкоджень для створення актів комісійного обстеження. Робота ускладнюється безпековою ситуацією, тому що більшість мешканців вже виїхали. Фізично обстежити будинки деякі неможливо, тому що без власника ми не можемо потрапити до будинку. І безпекова ситуація, більшість членів комісії приїжджає тільки на обстеження, тому що ситуація в Покровську вже небезпечна. Є інші нюанси роботи комісії з обстеження пошкодженого майна, пов'язані з погіршенням безпекової ситуації. Евакуювали повністю архів по обстеженню до міста Дніпра, тому акти будуть надаватися за попередньою домовленістю з власниками там в якісь дні. Тобто там домовились на понеділок або на вівторок, тобто як раніше приходити з 9 до 16 кожного дня, вже не вийде у власників. Або ми будемо надсилати поштою ці примірники, або буде назначено якийсь окремий конкретний день. Суми компенсації за зруйноване майно залежать від житлової площі. Зараз це приблизно 22-23 тисячі гривень за квадратний метр будинку, право власності на який внесене до Державного реєстру речових прав. Аби зголосити інформацію про необхідність обстеження пошкодженого житла, покровчанам необхідно звернутися до контакт-центру за номером 0800-300-101. Сам Данил Проскуренко щодня знаходиться в приміщенні житлово-комунального відділу, окрім часу виїздів на обстеження зруйнованого майна.